Доброго дня, шановні радіослухачі! Тема нашої сьогоднішньої передачі – життя і особистість Іоанна Богослова. Іоанн був сином, ймовірно молодшим, Зеведея і Соломії, і братом пресвитера Якова, першого мученика серед апостолів. Він був на 10 років молодше за Ісуса, а оскільки, за одностайним свідченням стародавніх авторів, він був ще живий у правлінні імператора Траяна, тобто після 98-го року, в такому випадку він прожив більше 90 років. За професією він був рибалкою і жив, ймовірно, в Галилейській Вівсаїді, так само як Петро, Андрій і Филип. Батьки Іоанна, мабуть, жили в достатку. Його батько тримав найманих слуг. Його мати була в числі шляхетних жінок, які ходили за Христом. Сам Іоанн був знайомий з первосвященником. У нього був власний дім в Єрусалимі або в Галілеї, куди він і привів мати нашого Господа після розп'яття. По плоті Іоанн був двоюрідним братом Ісуса з боку матері, бо Соломія припадала сестрою Марії. Ця спорідненість разом з юнацьким запалом і гарячковою емоційною натурою Іоанна і послужила основою для його близьких відносин з Господом. На відміну від Павла, Іоанн не отримав ніякої равіністичної освіти і в очах вчених юдеїв був, як і Петро і інші учні галилеяни, некнижним і простою людиною. Проте він отримав підготовче навчання у Іоанна Хрестителя. Він пішов за Христом у двір будинку Каїфи. Він єдиний з усіх учнів був присутній при розп'ятті, і йому вмираючий Спаситель доручив подбати про свою матір. А на ранок неділі Іоанн перший після Марії Магдалени, випередивши навіть Петра, побачив відкриту гробницю. І він першим впізнав воскреслого Господа, коли той з'явився учням на березі моря Галилейського. Вочевидь, Іоанн був наймолодшим серед апостолів, оскільки пережив їх усіх. Безсумнівно, він був найбільш обдарованим серед них і користувався загальною любов'ю. Він був наділений великим релігійним талантом не стільки насаджувати, а скільки полувати, і мав схильність не стільки до зовнішніх дій і наполегливої праці, скільки до внутрішніх роздумів і проникнення в таємниці особистості Христа і вічного життя в ньому. Його відмінними рисами були чистота і простота серця, глибина і сила почуттів, а також рідкісна інтуїція і здатність духовного сприйняття, облагороджені і освячені божественною благодаттю. У першому періоді апостольської ери християнства Іоанн виступає в ролі одного з трьох стовпів церкви обрізаних разом з Петром і Яковом, братом Господнім. Церква ж язичників тоді представлена була Павлом і Варнавою. Це, вочевидь, означає, що в той час Іоанн ще не до кінця усвідомлював всеосяжний і вільний характер Євангелія. Проте він був найширшим мислячим з трьох апостолів, займаючи серединне положення між Яковом та Петром з одного боку і Павлом з іншого, і вже тоді прагнув до примирення єврейського і язичницького християнства. Відомо, що і у Кіфи, і у Якова були свої прихильники, але про фракції прихильників Іоанна нам нічого не відомо. Можливо, він був поза розбратами і протиріччями в ранній церкві. У перших розділах книги «Дій» Іоанн разом з Петром зображений головним апостолом нової релігії. Разом з Петром він зцілює каліку біля воріт храму. Разом з Петром він постає перед Синедріоном, щоб свідчити про Христа. Іоанна і Петра апостоли посилають з Єрусалиму в Самарію, щоб наставити новонавернених християн, наділивши їх Святим Духом. Разом з Петром Іоанн повертається у Єрусалим. Але ім'я Петра завжди стоїть першим. Саме він перший говорить і діє. Іван завжди за ним, зберігаючи таємниче мовчання, ніби накопичуючи силу, щоб використати її коли-небудь в майбутньому. Ймовірно, він був присутній на нараді апостолів у Єрусалимі у 50-му році, але нічого не говорив і не брав ніякої участі у гарячій суперечці з приводу обрізання та умов членства в церкві.
Все це цілком відповідає образу скромної і мовчазної людини, якою ми бачимо Іоанна в Євангеліях. Після 50-го року Іван, скоріше за все, залишив Ієрусалим. Діяння більше не згадують ані про нього, ані про Петра. Коли Павло прийшов в святе місто у п'ятий і останній для нього раз, у 58-му році, він знайшов там Якова, але не зустрів нікого з інших апостолів. Апокаліпсис дозволяє припустити, що автор книги очолював церкви в Малій Азії. Це підтверджується одностайним свідченням стародавніх авторів, сумніватися в достовірності якого немає жодних підстав. Ці ж автори називають Ефес місцем, де апостол провів останні роки життя. Він помер у дуже похилому віці під час правління імператора Траяна, який зійшов на трон у 98-му році нашої ери. Відомо, що у 2-му столітті в Ефесі ще можна було побачити його могилу. Ми не знаємо, коли Іван пішов у Малу Азію, однак він не міг зробити це раніше 63-го року, оскільки Павло в своїй прощальній промові до ефеських старійшин у посланні до ефесян і до колосян і у 2-му Тимофію ні словом не обмовився про Івана і пише як людина, що стоїть на чолі малоазійських церков. Ймовірно, стати на чолі осиротілих церков, яким погрожували серйозні небезпеки і випробування, Іоанна змусила смерть Петра і Павла. Ефес, столиця провінції Асії, був центром грецької культури, торгівлі і релігії. Він здавна славився піснями Гомера і Мімнерва, філософією Фальоса і Анаксимена, культом і храмом богині Діани. В ефірі програма «Історія церкви». Павло трудився у цьому місці 3 роки, з 54 по 57, і заснував там впливову церкву, свого роду маяк у навколишньому мороці язичництва. Звідси він міг кращим чином підтримувати зв'язок з численними церквами, які заснував у тій місцевості. Там Павло зазнав найбільшої радості і найбільшої скорботи, і передбачив страшну загрозу єресей, яким належало виникнути всередині самої церкви. Усі сили ортодоксального і єретичного християнства були зосереджені саме тут. Падіння Єрусалиму наближалося, Риму ще тільки судилося стати 2-м Єрусалимом. А Ефес саме завдяки праці Іоанна у 2-й половині 1-го століття і протягом більшої частини 2-го століття став головною сценою церковної історії. Життя і твори Полікарпа Смирнського, стародавнього мученика і ученика Іоанна, і Іринея Ліонського, богослова і головного борця з гностицизмом, що жили у цьому місці, найповніше відображають дух Іоанна і доводять, наскільки сильним був його вплив. Тільки він був здатний завершити працю, розпочату Павлом і Петром, та згуртувати церкву, яка без тісної єдності не змогла б встояти під натиском гонінь ззовні, а також єресей і розкладання зсередини. Без писань Іоанна останні 30 років 1-го століття виглядали б майже суцільною білою плямою. Його творіння схожі на той таємничий 40-денний період між Воскресінням і Вознесінням, коли Господь немов ширяв між небом і землею, ледь торкаючись землі ногами, і був з учнями, немов дух з іншого світу. Однак богослів'я 2-го і 3-го століть явно спирається на писання Іоанна і бере початок у його христології, а не в антропології і сотереології Павла, які залишалися майже в повному забутті до тих пір, поки Августин у Африці знову не витяг їх на світло. Нам відомо, що Іван був засланий на далекий, пустельний, кам'янистий острів Патмос в Егейському морі на південний захід від Ефесу. Такий висновок випливає з традиційного розуміння слів самого апостола. «Я Іван, ваш брат і спільник у біді, і в царстві, і в терпінні в Ісусі, був на острові, що зветься Патмос, за Слово Боже і за свідчення Ісуса Христа». Там, перебуваючи у дусі у День Господній, апостол отримав чудові свідоцтва про прийдешні битви і перемоги християнства. Факт заслання Іоанна на Патмос підтверджується одностайними свідченнями стародавніх авторів. Пам'ять про нього зберіглася і в переказах, які існують на самому острові.
точний час заслання невідомий. Він залежить від вирішення питання про дату написання Апокаліпсису. Зовнішні обставини вказують, що це було під час правління Домініціана в 95-му році нашої ери. Внутрішні дані свідчать, що це сталося в правління Нерона або незабаром після його смерті у 68-му році. Найпоширеніший і, можливо, єдиний виразний переказ, що своїм корінням сходить аж до самого Іринея Ліонського, що жив у другому столітті, датує заслання Іоанна останніми роками правління Домініціана, який царював з 81 по 96 роки. Це був другий римський імператор, який влаштував гоніння на християнство, і заслання було одним з його улюблених покарань. Обидва ці факти підтверджують правоту стародавнього переказу. Після багатообіцяючого початку царювання Домініціан став таким самим жорстоким і кровожерливим, як Нерон, і навіть перевершив останнього. Свої листи він починав словами «Так наказує наш Господь Бог» і вимагав, щоб його піддані зверталися до нього відповідним чином. Він розпорядився, щоб його золоті і срібні статуї поставили в святилищах храмів. Найнебезпечнішим Домініціан був у ті моменти, коли здавався доброзичливим. Він не щадив ані сенаторів, ані консулів, коли ті потрапляли під його підозру або ставали перешкодою для його чистолюбних задумів. Багато християн у його правління зустріли мученицьку смерть за звинуваченням у безбожництві, в їх числі і двоюрідний брат самого Домініціана – консул Флавій Клемент, якого засудили до смерті, а його дружину – заслали на острів Пантадерея, поблизу Неаполя. Проте текст самого Апокаліпсису у порівнянні з четвертим Євангелієм вказує на більш ранню дату написання, ще до зруйнування Єрусалиму, під час безвладдя, встановленого після смерті Нерона у 68-му році, коли все найкраще, що становило Римську імперію, лежало в руїнах, очікуючи відновлення, яке почалося зі сходженням на престол Веспасіана. Якщо стародавня легенда про те, що Івана збиралися стратити у Римі або в Ефесі через занурення у масло, має під собою якесь підґрунтя, вона природно наводить нас на думку про гоніння Нерона, коли християн обмазували горючою речовиною і використовували як факели. Явні вказівки на імперські гоніння більше відповідають часам Нерона, аніж Домініціана. Така точка зору знаходить деяку підтримку і в стародавніх переказах, і її дотримується сьогодні більшість критиків і істориків. Таким чином, ми вважаємо найбільш вірогідним припущенням, що Іоанн був засланий на Патмос при Нероні або незабаром після його смерті у 68-му або 69-му році нашої ери. Після повернення заслання в Ефес апостол написав і Апокаліпсис, і Євангеліє, і послання, і мирно спочив при імператорі Трояні десь після 98-го року нашої ери. Завантажуйте додаток Світлого Радіо. Це світла музика, духовна підтримка, відповіді на питання, новини, свідчення слухачів та програми для дітей. Світло Радіо – Божий прихисток від щоденної метушні –